Амбіції можуть як падати, так і злітати. Шекспір, Едмунд Бьорк. Стати відомим детективом не складно. Якщо ви маєте сильні руки та старий байк, ви трошечки дотепний, щось знаєте про бджіл, нічого не знаєте про жінок. Та ви мене ледь не вбили. У вас шляхетна статура і ви маєте гарну посмішку, то ви обов'язково зустрінетесь з міс Марпл, а вона зробить з вас справжнього детектива. Ви впевнені щодо маски преподобного Мінчена? Висновок однозначний, він надихався отруйних випарів. Вже цього четверга о 17:15 на телеканалі «Київ».